Декоративну скульптуру за мотивами розписів Марії Приймиченко представила на виставці «Аріна Шелест». Ця робота була пустотіла, вона будується як роз циліндру, тобто як тулуби, в основі циліндру використовується. І це вже була до цього ілюстрація, з якою я ліпила цю роботу. Кольорова гамма також підбиралася з цієї ілюстрації. Робота просто застигає потім, і фарби звичайні акрилові, матові. Стиль Марії Приймаченко, розповідає учениця художньої школи Вероніка Столярська, це перш за все декоративний стиль. Ним переважно виконується дитяча ілюстрація. Він переважно такий спрощений, зроблений в декоративному стилі, він такий досить складний, як на мене. Саму роботу ми робили досить довго, це більше десь півроку, а сама ця тема була зроблена на тему українські пісні. Дівчина і пташки, які зображені тему українських пісень, вона чекає свого милого. Кольорові і нерозфарбовані диво птахи і диво звірі. Та казкові персонажі можна побачити в експозиції вихованців художньої школи, каже Аріна Шелест. Досить цікавим тут є рельєф, там дуже гарно задекоровано, добре підібрана кольорова гамма. Це є також цікаві круглі скульптури. Завдяки глині діти втілили в життя свої фантазії, каже мама учениці художньої школи Анастасія Шелест. Виставка понравилася різнообразієм робіт. Виставка сподобалась різноманіттям робіт і креативністю дітей. 357 робіт у глині представлено учнями перших-четвертих класів скульптури Хмельницької художньої школи мистецтв, розповідає її викладачка Людмила Тершівська. За її словами, виконувались вони протягом учбового процесу, а кращі з них відібрали і представили в експозиції. Кожна дитина робила як мінімум як одну роботу, деякі дві. І двоє-три роботи. Тут більш декоративні роботи, і тому що діти, все-таки діти, вони люблять все яскраве, все позитивне, а декоративність нам дає таку можливість. Ну, є і реалістичний напрямок, там, де зображення без декорування фарбами. Переглянути виставку вихованців Хмельницької дитячої художньої школи мистецтв можна у виставковій залі школи, що на вулиці Проскурівській. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.